На календарі п'ятниця, 13 квітня, настав час дізнатися про головні події. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги підготували для вас інформацію про наступні події. Підпал закладу. В один із ресторанів Ужгорода кинули коктейль Молотова. Перетин кордону. Нові правила. Рання городина. Що і за якою ціною. Цвітіння сакур. Краса в обласному центрі. Святковий концерт. 25-та річниця хору «Кантус». Минулої доби в зоні АТО зафіксовано 66 обстрілів з боку незаконних збройних формувань. Зокрема, на Донецькому напрямку окупанти вели вогонь по наших позиціях поблизу Водяного, шахти Бутівка та Лаківки, а на Луганському напрямку – поблизу Троїцького, Залізного та Зайцевого. На жаль, внаслідок ворожих обстрілів один український захисник загинув, ще один воїн отримав поранення. Близько 30 тисяч декларацій вже укладено в Ужгороді з лікарями, сімейними терапевтами та педіатрами. 8 амбулаторій загальної практики сімейної медицини міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Як відомо, з 1 квітня в Україні почалася кампанія укладання декларацій з лікарем, який першим контактуватиме з пацієнтами, надаватиме допомогу і за потреби скеровуватиме до вузьких спеціалістів. Ужгородські медики всіх амбулаторій готові до укладання декларацій. Кожен заклад та лікар забезпечені комп'ютерами, принтерами та інтернетом за кошти міського бюджету за програмою зміцнення матеріально-технічної бази міського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2016-2020 роки, кошторис якої понад 751 тисячу гривень. Мінфін хоче зобов'язати подавати декларації найзаможніших українців. Орієнтовна кількість фізосіб, платників податків під час проведення деклараційної кампанії становитиме 1200 осіб. Згідно з ним, відносити до категорії заможних пропонується громадян по одному з трьох критеріїв. Кінцевий бенефіціарний власник великого платника податків. Загальний оподаткований дохід за попередній рік в 50 мільйонів гривень. Пряме або опосередковане володіння 10% і більше юрособи нерезидент, яка задекларувала дохід в попередній рік 10 мільйонів євро і більше. Несвоєчасне подання податкової декларації Мінфін пропонує карати штрафом в 10% від суми нарахованого податку на доходи фізосіб. «Нафтогаз» хоче відсудити у «Газпрому» ще 15 мільярдів доларів. Якщо тарифи на транзит газу по території України будуть переглянуті, то «Нафтогаз» претендуватиме на компенсацію від «Газпрому». Про це повідомляють українські новини з посиланням на лист голови правління НАК «Нафтогаз України» Андрія Кобальва на адресу прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, який є в розпорядженні самого видання. Нагадаю, що виконавча служба Міністерства юстиції України та міжвідомча робоча група працюють над виробленням правильного алгоритму стягнення штрафу з «Газпрому». Найменше коштів на ремонт доріг уряд виділив Закарпаттю. На ремонт доріг місцевого значення виділили 11,5 мільярдів гривень субвенцій. У Кабміні кажуть, що це рекордні суми. Мовляв, від початку цього року дороги місцевого значення підпорядковані ОДА. І уряд вирішив допомогти субвенціями місцевим адміністраціям ремонтувати дороги. У той же час в Кабміні натякнули, що ОДА також можуть віднайти кошти і в місцевих бюджетах, якщо не вистачає. Менше за Закарпатську область грошей отримала лише Чернівецька. І це при тому, що і Закарпатська, і Чернівецька області є прикордонними, тобто воротами в Україну. В Ужгороді намагалися підпалити ресторан. Близько першої години ночі невідомі вкинули два коктейлі «Молотова» в приміщення. За попередньою інформацією, ресторан не згорів виключно по тій причині, що всередині перебував охоронець, який і загасив полум'я. Із деталями мої колеги продовжать. У ресторан японської кухні в обласному центрі вночі невідомі кинули пляшки з палаючою речовиною, які влучили у двері та вікна закладу. Інцидент трапився близько першої години ночі, 12 квітня. На щастя, загорання вдалося швидко локалізувати завдяки охоронцю, який знаходився в приміщенні та миттєво зреагував на надзвичайну подію, розповідає адміністратор ресторану. Якщо б не жива охорона, якщо б не наші камери, якщо б не наша безпечність, яку ми самі забезпечуємо, я думаю, що п'ятиэтажне здання може постраждати. Охорону закладу в нічну пору доби було вирішено запровадити по одній причині. Як продовжує нам розповідати адміністратор, за останній місяць це вже четверта спроба підпалити ресторан. По всіх цих випадках були відповідні звернення в правоохоронні органи. Вчорашній інцидент був вже четвертий по счету, догадок немає. Никаких конфликтов, никаких долгов. Заведение нормально работает. Поэтому непонятно. Ищем. К
сожалению, просто 4 заявления было, правоохранительные органы как-то не очень участвують активно в этом. Зі свого боку, у поліції факт підпалу зафіксовано та вже відкрито кримінальне провадження. Наразі проводяться слідчі дії. Було вилучено відеозаписи камер спостереження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194, це є умисне пошкодження майна шляхом підпалу або вибуху. Записи з камер спостереження вилучаються взагалі в тому районі, тобто на вулицях, тобто все, що є десь в тій частині міста, записи вилучаються, з ними слідчі працюють. За подібні дії зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. Зі свого боку, заклад наразі працює та продовжує приймати відвідувачів, паралельно посилюючи свою власну безпеку, особливо в нічний час. Україна домовилася про безвіз іще з 2 країнами Південної Америки – Уругваєм і Перу. Про це заявив директор департаменту консульської служби МЗС Сергій Погорельцев. Формально документ ще не підписаний, але домовленість щодо нього узгоджена з керівником міграційної служби, керівництвом МЗС, а також членами парламенту Уругваю, зазначив Погорельцев. Весна – початок туристичного сезону, тому не дивно, що любителі подорожей активізувалися. А це, у свою чергу, призвело до збільшення пасажиропотоку на КПП. Ускладнюють роботу прикордонникам і нові правила перетину кордону, з якими ще не всі ознайомлені. Не виняток і КПП «Вилок», що на Виноградівщині. Яка ситуація на українсько-угорському кордоні, розкаже моя колега Ірина Ковальчук. Приблизно 3 тисячі осіб, від 400 до 600 транспортних засобів – така середньодобова пропускна спроможність КПП «Вилок» на українсько-угорському кордоні. Ми до родичів ходимо, там так дуже правила особисто, такі дуже на мене треба. Паспорта, зелена карта, всі документи на транспортний засіб. Паспорт заграничний, так, на машину документи теж права. І все. Вони виконують свою роботу нормально. Нема ніяких проблем. Приблизно 20 хвилин триває рух автівок від шлагбауму до паспортного контролю. Пішоходи на це витрачають 5-10 хвилин, а потім 2 хвилини на перевірку особи. Заноситься дана особа в базу системи ГАРД. Згідно документів і здійснюється ідентифікація паспорта за даним сканером. Перевіряється особа, особа дані відбуває на комп'ютер, на екрані особу пропускають. Якщо є неспівпадіння або особа стоїть на обліку, вибиває дану ж особу на обліку, то згідно неї проводиться контроль другої лінії. Сканер відбитків пальців спрацьовує тільки тоді, коли громадяни із даних переліків країн, 72 країни, які треба здавати їм біометричні дані, тобі ж відбитки пальців, автоматично спрацьовує і після того включається сканер, подається громадяну ближче до нього. Перше відвідування на державу, ну, в державу, тобі з Україну, він знімає 5 пальців. Друге повторне відвідування тільки 4, тому що попереднє вже є в базі даних. Прикордонники відзначають, з початком туристичного сезону спостерігається підвищення активності бажаючих перетнути кордон. І як наслідок черги на КПП. Пасажиропотік збільшення йде зранку до обіду, це на виїзному напрямку, з обіду до вечора – це на в'їзному напрямку. Прогнозується, що буде збільшення пасажиропотоку, відповідним чином будуть використовувати додаткові прикордонні наряди для оформлення даних осіб. Ускладнюють роботу прикордонникам і нові правила перетину кордону, з якими ще не всі обізнані. Новини про перетинання державного кордону, які діти, батьки не сплачують аліменти, тобто ж вони можуть взяти довідку Державної виконавчої служби, на основі цієї довідки виїхати з супроводі матері за кордон. Багато батьків вважають, що при отриманні біометричного паспорта на дитину неповнолітню вони можуть слідувати без доручення або заяви від другого з батьків. Це є неправильно. Ми тут при такому випадку виписуємо рішення про відмову і даного неповнолітню особу, супроводжуючу особу,
якщо має бажання, вона повертається назад на Україну. Прикордонники кажуть, почастішили випадки представлення, як то кажуть, липових довідок. Зокрема, від виконавчої служби батьків, які ухиляються від сплати аліментів та дозволів на вивезення дітей за кордон. Документи перевіряють у базі Міністерства юстиції і при порушенні передають заяви поліції. Нагадаємо, правила перетину кордону визначені постановами Кабінету міністрів України номер 57 та 724, яких прикордонники наголошують дотримуватися, аби не зіпсувати собі подорож та зекономити час. У МЗС України відбулися політичні консультації заступника міністра закордонних справ України Василя Боднара із державним секретарем Міністерства закордонних справ Румунії Денусом Николаєску. Сторони обговорили комплекс питань українсько-румунських відносин. Боднар поінформував румунського колегу про хід імплементації положень закону про освіту та актуальні питання захисту прав представників національних меншин в Україні. Сторони погодилися за необхідністю пошуку компромісних підходів у питанні забезпечення освітніх прав румунської меншини в Україні та української меншини в Румунії, вказано в повідомленні. Європейський Союз допоможе Рахунковій палаті у проведенні зовнішнього аудиту виконання державного бюджету в рамках запланованої програми допомоги у сфері управління державними фінансами з бюджетом понад 50 мільйонів євро. Про це сказав голова представництва ЄС в Україні під час зустрічі з головою Рахункової палати. Сторони відзначили, що фінансовий контроль і політичний нагляд за виконанням державного бюджету є надважливим компонентом підзвітності державних витрат. Монети замість купюр. В обігу з'являться нові монети – 1 гривня, яка суттєво відрізнятиметься від тієї, що зараз, та 2 гривні, яких ще досі не було. За рік-два в обіг пустять ще й 5 та 10 гривень монетами. Паперові купюри номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень узагалі перестануть друкувати, щоб згодом металеві гроші їх замінили. Так, за підрахунками Нацбанку, держава зекономить 1 мільярд гривень. Держава замовила 140 мільйонів 1-гривневих монет і 145 мільйонів 2-гривневих. Ранні овочі заполонили прилавки магазинів та ринків, приваблюючи яскравими кольорами любителів вітамінів. Особливо весною охочих поласувати свіжою капустою, огірками, зеленою цибулею тощо побільшало. Незважаючи, що ціни на них немалі. Що і поскільки продають на Іршавщині, розкажуть мої колеги вже в наступному сюжеті. Огірки, помідори, капуста, редис, цибуля – ранні овочі вже в раціоні закарпатців. Охочих поласувати вітамінами з початку весни побільшало. Купляю редиску. Так на сьогодні потрібно вітаміни якісь купити. Огурці, помідори, редиска. І ще остальні понемножку. Про капусту мені говорять, тому що я її не їм зараз в даний момент, чому я в дорогі. Ну а редиски, помідори, там от укроп, немножко вітаміни. Недорого? Як вам сказати, не тому що дорого. Ну чоловік бере те, що не думає, що бере кілограмами. Бере собі пару пучочок, або кілограм помідори. Думаєте, читає тому, що на 100 рублів купив все, немного, по чуть-чуть. Як кажуть, попит породжує пропозицію. Рання городина заполонила полиці ринків та магазинів, хоча ціни поки що кусаються. Редиска 10, цибулька 5, огірочка 50, капусточка теж 50, що ще? Помідорчик. Помідорчик 50. Помідорчик привозні, огірочка наша, редиска наша і цибулька наша. І капусточка наша. Це все має, що я вирощую, моя внучка та я. Ну як, середньо. Не так дуже беру. Сьогодні поганий базар. А перед праздником був у суботу хороший. Обично після обіду. Поряд зі стихійним ринком у селі Сільце – тепличні господарства. У селі Заріччя вирощують в основному капусту, а у сусідньому селі Боржавське спеціалізуються на помідорах. Люди кажуть, овочі обробляють різними засобами захисту, але їсти їх безпечно. Не так, як люди кажуть, що ми то там обробляємо вони із тими, із усіми пестицидами. Ні. Нас діти малі їдять, іде в пленку, рве собі їсти, ніхто не захворів ніколи. Тому веземо на базар. До Львова, Львові теж, та там теж є якась лабораторія, і кожен день збирають. Зараза вже разу не пристають. А за чому має бути боятися? Що, перший раз такі поїли, чи що? Ні. Я не думаю, що отравлені. Якщо були б отравлені, жінки б тут не стояли. А в магазині, що думаєте, що вони теж без нічого? Конкуренцію нашим овочам складають привозні. В основному з Туреччини та Македонії. Але ціни на них практично такі ж. Проте їсти чи не їсти ранню городину та де її купляти – в магазині чи на ринку – вирішувати вам.
На Рахівщині чоловік вирішив помити позашляховик у річці, натомість ледь не втопив його разом із сином у салоні. На щастя, до приїзду рятувальників батько з сином таки зуміли вибратися на дах іномарки. Працівники ДСНС під'їхали ближче до потерпілих. А далі, за допомогою драбини, рятувальники спочатку доправили на берег хлопчика, а потім допомогли батькові. Після того, як люди вже знаходилися у безпеці, рятувальники при допомозі буксирувального тросу витягнули з водяної пастки і транспортний засіб. Ніхто з потерпілих медичної допомоги не потребував. Водій автомобіля марки «Форд Транзит» у Берегові на вулиці Богдана Хмельницького не впорався з керуванням і врізався в дерево. На щастя, сам водій не зазнав серйозних ушкоджень. Автівку з місця пригоди забрав евакуатор. За кермом мікроавтобуса перебував 33-річний житель села Четово Берегівського району. Водія доставили до лікарні, де виявили в нього 2,7 проміла алкоголю. На порушника склали відразу кілька адмінпротоколів. Вилучили водійське посвідчення. До слова, за минулу добу працівники групи реагування патрульної поліції Закарпаття задокументували 7 випадків керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Мукачівка Ірина Галай, яка стала першою українкою, яка підкорила Еверест, може незабаром встановити новий рекорд. І без кисневої маски піднятися на Лхоце. Висота 8516 метрів. Четверта за висотою гора у світі, яка знаходиться на південь від Джомолунгми. Наразі команда з 4 альпіністів прямує до базового табору Евересту. Дорога займе приблизно 1 тиждень. Якщо Ірині вдасться втілити свій задум, то вона стане першою українкою, яка здійснить безкисневе сходження в гірську зону смерті, яка починається після 8000 метрів. З року в рік всередині весни та на початку літа на багатьох із нас чекає одне з найпоширеніших сучасних захворювань – алергія. Голова болить, очі сльозяться, постійний нажить і часті чхання. Діагноз тут ясний – сезонна алергія. Якщо ніколи не було, і раптом з'являється якась дивна така підвищена чутливість до пилку, ну, але людина не завжди розуміє, що то є пилок. Тому що явище, які симптоми? Починає свербіти в носі, починають текти сльози, починає печіння бути в піднебінні, набухають повіки, свербіж кругом може бути і вуха, і обличчя. І людина робиться така дратівлива, тому що їй некомфортно. Може навіть трошки підніматися температура, може супроводжуватися із висипом. Ну, коли вже є висип, тоді вже людина розуміє, що це якась алергічна реакція. Але спочатку воно виглядає так, як звичайний нежить. Сезонну алергію або по-науковому поліноз відчувають на собі близько 20% жителів нашої планети. І загострюється це захворювання в період масового цвітіння. З кінця квітня по липень у повітрі багато пилку рослин, який проникає в наш організм через лозову оболонку носа і очей. Бажано зайвий раз промити носоглотку після того, як ви погуляли у парку або десь, промити її чистою джерельною водою. Алергіки дуже люблять, коли йде дощ, тому що пилок в цей час прибивається до землі і їм легше дихати. Промивати слизові – це добре. Приймати ліки, курс профілактичний – добре. Пройти діагностування на наявність алергенів якогось певного плану – обов'язково. І консультуватися з професійним, скажімо, фахівцем, алергологом – обов'язково. Також варто пам'ятати, що сезонну алергію не можна вилікувати. Медикаментозна терапія допомагає лише усунути симптоми захворювання. В квітні в місті Ужгород панує справжнє свято, адже там починає цвісти екзотична для українського мешканця японська вишня сакура. Подивитися на неї та пофотографуватися сюди приїздять тисячі туристів. Найбільше дерев висаджено на набережні річки Уж. Алея сакур прикрашає Київську та Православну набережні і є найбільш довгим райським садом в Європі. Милувалася красою дерев і моя колега Мар'яна Мартин. У рожевій столиці Закарпаття бутони японської вишні тільки починають розкриватися. За кілька днів Ужгород стане рожевим містом. Однак в історичній частині, а саме у мікрорайоні Галогов, який був найпривабливішим для туристів, вочевидь цього року масових фотосесій не буде. Ще в листопаді комунальники позрізали старі сакури, аргументуючи, що дерева старі по віку. Як обіцяли, висадили молоді. Однак молоді саджанці цього року навряд порадують світом. А тим часом обурені ужгородці у соцмережах активно обговорюють тезу, що Ужгород втратив звання сакурової столиці та вважають, що цьогоріч туристів не буде. Та експерти галузі запевняють, на кількість туристів це не вплине, хоча і критикують дії міської ради.
Уявіть собі, що в Гециманському саду, де Ісус Христос стояв біля оливок, ізраїльський уряд прийняв рішення вирубати ці оливки, да, і посадити нові, бо вони більш красивіші. Чи не це вирубуються не сакури вже, це вже сакура, це вже історія. Туризмознавці, історики були проти того, щоб вирубувати історію, так, і насаджувати нову. Ну, але слава Богу, є інші міста, є адекватні закарпатці, які піклуються про то чи інший імідж. Насправді це не вплине на туризму. Та не одною сакурою пишається Закарпаття. Магнолія вже подарувала ужгородцям неперевершений цвіт. Магнолія – дерево з вічно зеленим листям та прекрасними білорожевими квітами. Якщо вірити легендам, то саме ця рослина росла ще в часи динозаврів і стала предком усіх рослин на планеті. У давній легенді йдеться про те, що колись магнолія зовсім не мала квітів, однак їх оживила краплею крові закохана японська дівчина Кейко. І це не єдина легенда про чудове дерево. І всі перекази пов'язані з жіночою красою. Квітка і справді неймовірна. Початком справжньої весни в Ужгороді людно. Туристи та містяни розповідають, емоції переповнюють. Сонечко та цвітіння природи надихає та дарує чудовий настрій. Ніколи не скаржусь на погоду, як вітер, сніг, заметілі і так далі, але весна надихає кольорами і теплом. Я взагалі в восхищенні всього. Я казала, треба, мабуть, всіх мерів всієї України привезти сюди це все показати. Це взагалі, нема слов. Такі радісні, весняні, такі вже літні більше. Ну так, радісно на душі. Лауреати міжнародних конкурсів, учасники хорових фестивалів та форумів за кордоном. Академічний камерний хор «Кантус» цього року відзначає 25-ту річницю творчої діяльності. З цієї нагоди в залі Мукачівського християнсько-культурного центру відбувся святковий концерт колективу. Поціновуючи музичного мистецтва, мали змогу насолодитися кращими композиціями з репертуару хору. Були там і мої колеги, тож далі більше. Провідний музичний колектив «Закарпаття» академічний камерний хор «Кантус» 25-ту річницю творчої діяльності відзначає ювілейним турне по Закарпаттю. Кращі композиції з репертуару колективу вже встигли почути й поціновувачі прекрасного з міста Мукачева, що зібралися на святковому концерті в залі християнського культурного центру. Окрасою концерту стали твори у виконанні хору під супровід віолончелі. Традиційно разом з учасниками колективу на сцену вийшов юний інструменталіст. Хлопець розповідає, на його рахунку сотні виступів на міжнародних конкурсах та фестивалях. Однак сьогоднішній був особливо хвилюючим. Віолончель – це специфічний струнний інструмент, і дуже рідко можна його зустріти у поєднанні з хором. Адже це зазвичай поєднується із оркестрами. Інструмент зливається разом з хором, і це звучить як одне ціле. За роки творчої діяльності колективом підготовлено більше сотні концертних програм. У репертуарі – українські народні пісні, колядки та щедрівки, духовна музика вітчизняних композиторів, світова класична музика від епохи Ренесансу до сучасності. Сьогодні хористи намагалися показати найкраще зі свого доробку, при цьому за короткий час, щоб, за їх словами, глядачі не втомилися, а отримали максимальне задоволення. Дуже приємні люди і взагалі власне, отак, як коли ти приїжджаєш в таке місто, і коли ти знаєш, що люди просто вже смакують, можуть смакувати якимось добрим, гарним професійним виконанням і доброю музикою, то тут уже дійсно дуже відповідально виходити на цю сцену. Це вже третій наш подорож з початку року. От і сподіваємося, що на це продовження, і це цікаво. І власне, ми сьогодні в Мукачеві, ми дуже чекали цього концерту. Ми вже неодноразово співали в цьому християнському центрі з прекрасною акустикою, з гарною атмосферою. Нам подобається тут співати. Ми добре знаємо мукачівського слухача, публіку. Окрім власного ювілею, свій виступ колектив також присвятив сотій річниці з дня народження Миколи Леонтовича. Сама творчість композитора, який оберігав народні пісні, лягла в основу ювілейного турне хору.
Це геній української музики, композитор, який не перевершений в обробках народних пісні. Ми відкриваємо зараз його духовну спадщину, його авторські твори. Цілий світ знає Щедрика його, але крім Щедрика мало хто слухає. І я спостерігаю таку закономірність, що і не так багато хорових колективів виконують його твори. Переповнений зал глядачів довів, що в Мукачеві є чимало любителів духовної музики і щирих шанувальників академічного камерного хору «Кантус». Наступний концерт колектив готує у місті Тячів. Таким повідомленням я завершую випуск п'ятниці, а що на вас чекає завтра, дізнавайтеся із анонсу. Толока в обласному центрі зробив Україну чистішою. Нарешті ремонтують, дорожники активізувалися. На цьому у мене все. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. Вдалих вам вихідних бажаю. Зустрінемось в цій студії вже завтра. Бувайте!